падіння, бачу падіння. Повтори, повтори. Сушка впала, як прийняли? 5 січня о 9.50 в Бахмуті Олексій Новіцький із позивним «Казах» збив російський штурмовик Су-25 з переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер». Ворожий літак Су-25 якраз бомбардував наші передній край наших позицій. Су-27-2 його охороняли, були в нього на прикритті в цій Су-25. Вилітають буквально на секунди, лічені секунди, це 10 секунд. Вони проводять бомбардування позицій і зразу ж летять назад, де їх знову ж таки неможливо дістати. Хлопці зорієнтувались дуже професійно і за цей час встигли навестись, зробити постріл і вдало збити, знищити цей літак. 25. Після успішного збиття сушки військові знайшли у розбитому будинку медаль та зробили це фото, яке